9 на годинниках. Ми підсумовуємо інформаційний ранок четверга. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. У Польщі в ДТП загинув громадянин України. Аварія сталася неподалік Варшави. За попередніми даними, українець був за кермом. Авто втратило контроль, виїхало на зустрічну смугу і зіткнулося з цементовозом. Від травм водій загинув на місці. Причини аварії з'ясовують. На Рівненщині внаслідок суву у піщаному кар'єрі загинула 10-річна дитина. Трагедія сталася поблизу села Ясногірка Сарненського району. Під завалами піску на глибині 5 метрів опинилися двоє хлопчаків. Одного врятували місцеві жителі. Зараз він під наглядом медиків. Тіло іншого під ґрунтом знайшли вже рятувальники. Російський суд продовжив арешт усім 24 українським військовополоненим морякам. Засідання відбулося в Лефортовському суді Москви. Термін утримання під вартою для українців подовжили до кінця жовтня. Нагадаю, досудове розслідування справи щодо моряків вже завершили. Їх звинувачують у нібито незаконному перетині російського кордону. Тепер сторони ознайомлюються з матеріалами. Слухання відбуваються в закритому режимі. В Мінську домовилися про перемир'я на Донбасі з опівночі 21 липня. Також перевірили списки для обміну полоненими. Зокрема, підтверджене місце перебування 69 українських бранців та 208 росіян, ув'язнених в Україні. Наразі обговорюють звільнення заручників у форматі «всіх на всіх» у найстисліші терміни. Родичі загиблих на борту MH17 закликають Кремль до співпраці зі слідством та визнати відповідальність за трагедію. Звернення підписали 10 сімей загиблих. Однак у Кремлі відмовилися його коментувати. Напередодні минуло 5 років від дня катастрофи малайзійського літака Boeing 777. Лайнер, який летів із Амстердама в Куала-Лумпур, збили на територію України з російського комплексу «Бук». Загинуло 298 людей. Міжнародне слідство встановило, до злочину причетні троє росіян та один українець, що воював на боці озброєних бандформувань. Також стало відомо про появу нових свідків у справі. Судовий процес планують розпочати в Нідерландах у березні наступного року. Додому з фронту повернулися бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Армійці служили на Донеччині 7 місяців. У військовому селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, на своїх захисників уже зачекалися рідні. Як зустрічали воїнів, розповість Олена Мандалюк. 2,5 тисячі бійців вишикувалися на військовому плацу. Хлопці повернулися на ротацію із ООС. Слава Україні! На шикуванні поперед бійців їхні чотирилапі побратими. Військові кажуть, собак привезли із собою з передової. Деякі з них уже пройшли 3 ротації. Ось цього пса з військові підібрали у Волновасі. Пересвідчилися, на пунктах пропуску він надійний охоронець. Просто він умний пес. І він з нами вже другий рік там. Військові 7 місяців несли службу на Донеччині, втратили 7 своїх побратимів, майже півсотні були поранені в бою. В основному 152-й, 122-й міномети. Він не більш агресивний, він більш хитрішим став. Завдання виконали ми успішно, на деяких напрямках просунулися вперед, закріпили той успіх, який нам передала попередня бригада. І думаємо, що наші наступники продовжують нашу роботу. Аріна з донькою Софією виглядає чоловіка. Дівчина розповідає, за 7 місяців очікування розмовляли з коханим украй рідко. Раділи лише звісткам, що живий, здоровий. Станіслав Чабан, контрактник у 93-й бригаді, служить уже 4-й рік. Вона знає, що папа воєнний, вона навіть мечтає теж бути воєнною. На самом деле, дадуть? Таким будеш, коли виростеш? Ким будеш роботати? Баба, я не хочу. Я не хочу. Тому готуємо дочку. Бійці, які повернулися на ротацію, проведуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на фронт. Олена Мандарюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Нечуваний скандал сколихнув Кропивницький. Патрульні зупинили водія, колишнього працівника міліції, і після сутички з копами чоловік помер. Подробиці цієї історії у матеріалі моїх колег. 51-річного водія ВАЗа патрульні зупинили на околиці Кропивницького приблизно пів на 11 вечора. Машина їхала без увімкнених фар.
Патрульні запідозрили, водій на підпитку. До того ж, без документів. Проте за кілька хвилин рідні водія таки привезли документи. Між ними та поліцейськими зав'язалася сутичка. Начали мене просто так от братя штовхувати. Я кажу, дайте мені підійти до папи. Вони, ні, в'яжи, держи його, в'яжи, держи. Хоча папа просто отак от стояв, він нічого просто не робив. І почали просто збивати. Взяли дубинками, перцовим балоном дуть. Очевидці розповідають, дісталося всім, навіть випадковим перехожим. Я знімала на телефон, ко мені підійшов просто по сравнению зі мною двохметровий дядько, отакий, заламав мене, витягнув телефон і кинув на прогиб зі всі дурі на асфальт. І ушов. Затриманий водій виявився майором міліції у відставці – Олександр Собченко. Коли на нього одягли кайданки, чоловікові стало зле. І за кілька хвилин він помер. Переїхали ще один патруль. Вони почали надавати першу медичну допомогу, вже було пізно, тому що вже видно було, що сині губи були. Очевидцями інциденту стали десятки місцевих мешканців. Кинулись його приводити в чувство. Я виніс бутилку води, він рвотний, його повернули на бок. Серце ще билось, дихало, він приїхала скора. Я бачив на апараті, як б'ється серце, потім воно остановилось. Вони відійшли і... Дітям відстегнули наручники, щоб вони попрощались з папою. У поліції запевняють, правоохоронці діяли в межах закону. Водій порушив правила дорожнього руху, був нетверезий, без документів і чинив опір. Встановити причину смерті допоможе низка експертиз. Під час того, як приїхали вже на місце події його родичі, водій явно і активно почав себе поводити агресивно. На неодноразові попередження патрульних поліцейських про застосування мір фізичного впливу або спецзасобів не реагував. Внаслідок чого сталася сутичка, за підтримки родичів були нанесені тілесні ушкодження трьом патрульним. Патрульні поліцейські були змушені застосувати міри фізичного впливу. Наразі в поліції відкрили кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. Чотирьох правоохоронців допитали і відпустили. Хід розслідування смерті водія наразі під контроль взяла й прокуратура. Олена Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. На Черкащині поблизу села Бакаївка вкупі сміття знайшли людські останки. Гори землі із збитою цеглою та кістками туди кілька тижнів тому висипали будівельники, які працюють у сусідньому селі. Чи є тут кримінал, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Цей пейзаж на околиці Бакаївки, немов декорації до фільму жахів. На величезних горах будівельного сміття вздовж дороги видніються людські черепи та кістки. Мандражить, я тільки їду, в мене мандражить. Я ж їду і розказую людям на роботі, напаршицям, то кажу. Мене кажу, як кістки, ви що, кажу. Це ж не... Цю гору непотребу з кістками сюди скинули вантажівки із сусідньої Антипівки кілька тижнів тому. Селяни кажуть, на людські останки будівельники наразилися, риючи котлован під нову церкву. Будівельні роботи розгорнули на місці старого храму, знищеного пожежею 2014-го. Отець Анатолій запевняє, жодних історичних довідок, що під церквою було кладовище, не знайшов. Наймовірніше, це поховання взагалі кінця 17-го, початку 18-го століття. Настоятель каже, захоронення робітники виявили вже постфактум. Ви розумієте, що це не лопатою копалося, це ж екскаватор. Тобто... Ніхто не застрахований від цього, що якась частинка десь могла попасти на це. Хлопці вчасно не зреагували, скажімо так, на це все діло. Да. В районному відділі архітектури кажуть, про останки дізналися від місцевих жителів, а за законом мав сповістити підрядник і зупинити роботи. Порушили пункт 12 містобудівних умов про те, що в разі виявлення якихось археологічних об'єктів потрібно повідомити службу охорони культурної спадщини. Після розголосу місце виявлення людських останків обстежили фахівці обласного відділу охорони культурної спадщини. Виявилось, археологічної цінності вони не мають. Але підрядника та замовника будівництва чиновники зобов'язали їх перепоховати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Мир на Донбасі, відновлення економіки та промисловості. Такі проблеми непокоїть українців, що живуть у прифронтових містах на Донбасі. Напередодні там побував співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко і розповів, за що у Новій Раді боротиметься його політсила.
Мы попали сюда в феврале 2015 года, только закончились обстрелы. И люди жили в подвалах, дома были разрушены, не было ни газа, ни воды, ни света. И пришлось восстанавливать, вот, в частности, вот этот микрорайон был практически полностью разрушен. Не было никаких коммуникаций, и мы подключили сюда все предприятия. Вопрос сегодня у них один, это поддержка переселенцы, которые потеряли дома, поддержка людей, которые не могут прожить на эту пенсию. Вот они говорят прямо, что говорят, стрельба идет практически каждый день. Нет никаких перемирий, нет никаких остановки стрельбы. Вот как практически каждый день слышат звуки и практически каждый день подвергаются обстрелу. И дети, и взрослые, и мирные жители. Поэтому остановка войны, вот для них это сегодня это вопрос номер один. Чем ближе к линии фронта, тем острее люди ставят этот вопрос, потому что они каждый день подвергаются опасности. И они вот нашу программу, прямые переговоры, отвод войск, завершение войны вот, путем переговоров, они полностью поддерживают. 9-річний Назар зі Львівщини потребує термінового пересадження нирки. Кілька років тому таку саму операцію коштом родини зробили його старшій рідній сестрі. Грошей на ще одну трансплантацію багатодітна сім'я не має, тож батьки змушені звертатися по допомогу до всіх небайдужих. Найулюбленіше заняття Назара – кататися на велосипеді. Та через хворобу ловити вітер на двоколісному мама хлопчикові забороняє. Щодня катаюся. Але дуже любиш. У Назара хронічна ниркова недостатність 4-го ступеня. Про недугу батьки дізналися випадково, коли здали аналізи. Лікування та постійні дієти не допомагають. За останній рік показники аналізів погіршилися втричі. Останнім часом деколи каже, що животик болить, але такі, знаєте, різкі болі деколи можуть бути, що він болить, ну, хвильку часу і вже його цей перестає. Що він так жалівся і раніше він не давало ніяких признаків. Кілька років тому такий самий діагноз встановили старшій сестрі Назара. Щоб урятувати життя дівчинці, мама віддала одну нирку. Цього разу донорами рідні бути не можуть. Вони кажуть, що не можуть, бо у нас є, у мене якби вроджене таке. Тобто вірусом він так. Але для пересадки не годиться, бо воно може перейти до дитини, буде така сама ситуація недобра. Так що вони гарантії не дають. Провести трансплантацію нирки погодилися в одній з приватних клінік у Білорусі. Операція коштує 60 тисяч євро. До того ж, зробити її потрібно терміново, бо ж без ліків нирки хлопчика самостійно не працюють, кажуть медики. В даному випадку є критично важливим якнайшвидше зробити процедуру пересадки нирки, тому що на сьогоднішній день нирки його не справляються з функцією очищення. Дитина потребує процедури діалізу. Незважаючи на тяжкий стан, Назар радіє життю. Хлопчик разом зі своїми сестрами та старшим братом вирощує кроликів. Маленькі пухнастики для нього найкраща втіха. Батьки ж сподіваються, що з допомогою небайдужих їхній син отримає шанс на повноцінне одужання. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область. Допомогти Назару можете і ви. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Пентагон направив винищувачі України, Балтії та Польщу, щоб перевірити бойову готовність своїх військово-повітряних сил за кордоном. Літаки вже прибули на польську авіабазу. У США зазначили, такі маневри зміцнять можливості колективної оборони НАТО та допоможуть стримати супротивників. Насамперед йдеться про Росію, яка нарощує військову присутність у регіоні. США виключили Туреччину з програми виробництва винищувачів F-35. У заяві, опублікованій на сайті Білого Дому, пояснили, рішення Анкари про закупівлю російських систем ППО С-400 унеможливлює її подальшу участь в американському проєкті. В Туреччині такі дії Вашингтона назвали несправедливими і заявили, що це може призвести до серйозних проблем між країнами. На Америку налетів ураган Баррі. Під ударом опинився штат Арканзас. Там стихія спричинила масштабні повені. В деяких районах оголосили надзвичайний стан.
З міркувань безпеки перекрили дорожній рух на кількох магістралях. Чи є постраждалі від шторму, невідомо. Нині Баррі просувається вглиб країни і вже досяг сусіднього штату Іллінойс. Місцевих жителів закликають не ризикувати і пересидіти негоду вдома. Холодна і кам'яниста Ісландія невдовзі зазеленіє. Так вирішила влада країни і запровадила програму з відновлення лісів. Чому вони зникли та як тепер повертатимуть зелені легені на північний острів, знає Ольга Жидецька. Нині важко повірити, що відомо своїми місячними пейзажами Ісландію колись вкривали кучеряві березові ліси. Так було, аж допоки у 9 столітті сюди не прибули вікінги. Вони нещадно зрубували дерева, щоб зводити будинки та опалювати їх. Після втручання людських рук на спорожнілій землі господарювали суворий місцевий клімат та вітри. Це призвело до знищення родючого шару ґрунту. Це один із найгірших прикладів ерозії ґрунту на низовині в Ісландії. Саме тут ми плануємо відновити ліс, щоб стабілізувати ґрунт та захистити найближче місто. На проблему звернули увагу ще всередині минулого століття, але ґрунтовно за неї взялися лише торік. Тотальне озеленення країни уряд визначив пріоритетом, виділив чимале фінансування та максимально залучив фахівців. Завдяки цьому за 20 років влада сподівається на 40% зменшити викиди парникових газів, адже наслідки глобального потепління гостро відчутні навіть тут. Основною перепоною для росту лісів тут була низька температура, коротке та прохолодне літо. Але ми вже відчуваємо, що погода змінюється, як і клімат загалом. Озеленювати холодну ісландську пустелю вирішили не тільки звичною для цієї місцевості березою. У десятках розсадників довкола Рейк'явіка щороку готують майже 900 тисяч саджанців тополі, сосни та ялини. Сосна і ялина вже з ісландського насіння, колишні були залязки, але тепер у нас є 30, 40 і 50-річні дерева, і ми теж збираємо з них насіння. За останніми підрахунками, ліси охоплять лише 0,5% площі острова. Але ісландці сподіваються, що паростки, висаджені на сотні гектарів чорного піску та базальту, приживуться та пожвавлять похмурі тутешні краєвиди. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Естонія штрафуватиме роботодавців, які експлуатують іноземців. Міністерство внутрішніх справ країни розробило пакет законодавчих правок для боротьби з нечесними підприємцями, які не доплачують робітникам, а також їх не реєструють. Штраф становитиме 64 тисячі євро. Переважна більшість заробітчан в Естонії – українці. Із 19 тисяч виданих цьогоріч дозволів на короткострокову роботу в країні, 15 тисяч дістали саме вони. У польському Вроцлаві відомий тумський міст почистили від замків. Їх, за традицією, закохані та молодята щедро розвішували на бильцях, щоб символічно скріпити свої почуття. Міська влада нині взялася за реконструкцію переправи через річку Одру, тож зі споруди довелося прибрати все зайве. Після проведення робіт чіпляти замки на міст заборонять на найближчі 10 років. Ось такі маємо сьогодні новини. Як розвиватимуться події, опівдні вам розкаже моя колега Ольга Торнер. А я дякую вам за цей ранок і бажаю насиченого хорошими подіями дня. До завтра.